Він не хотів туди попасти. Знаючи всі ресурси, які ми дуже. Ви ж розумієте, ми тільки вчимося того. Ми он вже скільки, ну, я там третє десятиліття це вивчаю, всього лиш, так? Але, ну, і якби, ну, не концентровано, так? А він займався тільки цим, вивчав тільки це, готувався тільки до цього. Ну, я так думаю. Я думаю, в нього підготовка була краще, ніж в нас з вами. Якщо ми про це можемо говорити, то він тим більше про це знав, так? Він знав, що його чекає. І він знав, що він може повірити це зробити. І тому він це робив. Але він просився в Бога Отця, чи може якось інакше можна. Чи може ця чаша пройти повз мене, якщо можна якось. Так? От, і я думаю, що і це оплата гріхів, так? Але оця от духовна смерть. Я думаю, він її пережив. І вона була важчою за це. Я думаю, він просив, власне, про це, щоб не переживати цього. Тому що я думаю, що відчуття в нього були приблизно такі, які ми переживаємо при спасінні, так, тільки зі знаком мінус. Бо це один процес в дві сторони. Ми народжуємося духовно мертві. Ми не знаємо, що таке духовне життя, і для нас це абстракція. Ми ніколи не були духовно живі, аж поки не приймаємо спасіння. Коли приймаємо спасіння, так, ну, наче фарби, колір включився, так? І це нове життя, порівнюючи з старим, це як життя і смерть, так? То для Ісуса Христа було те саме переживання на ті 3 години, тільки зі знаком мінус. І я, ну, ми такого не переживали, так тільки уявити можна. Тобто він помер як Бог. Як Бог також. Я хочу продовжити. Треба. Є, так, Бог чи Ісус ніколи не переставав бути Богом. Це, ну, ясно. От, і Бог його оставив, бо він ніс на собі гріхи людей. Такі гріхи, які ви кажете, що їх важко уявити собі. А якщо гріх – це смерть, і на якийсь час, ну, він і каже, чого, Боже, чого ти мене оставив? І це в цьому, з одної сторони, як трагедія, і з другої сторони, це як совершилось, це сталося вже, спасіння людей сталося. Це раз. А тепер, і тут же ж в мене приходить думка далі, що і ранами його ми і зцілилися. І я думаю, як це ранами його і зцілилися? Я відкриваю Ісаїя 53:5, читаю в контексті, а він був ранений за наші гріхи, за наші провини, він мучений був. І кара була, на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. І тоді мені стає ясно, і в процесі проповіді ви хоч і не назвали цей вірш, а тільки стало мені зрозуміло, що ранами його ми і зцілились. І зцілилися, бо він же гріхи наші забрав. Оце наші, так, це я розумію, що ми ранами його і зцілилися, бо дякуючи Ісусу, Бог простив нам гріхи. Через те ми ранами його ми зцілилися, я так розумію. А потім ще, що, і ще далі я хотіла що сказати. Для мене було нове, що рани Христа не зажиті, але вони не інфіковані. Це для мене як відкриття таке. А тоді я далі думаю, а рани віруючих, подібних, ну, є віруючі, які прийняли Христа, і які померли із ранами, то як вони, наприклад, військові. А далі ви вже саме, а далі вже мені не треба, вже цей, це питання закрите, тому що ви далі читали в проповіді, розказували в проповіді, що
Бог збирає тіло, він їх відновлює. Якби людина не померла, яким би видом, він відновлює, і людина стає такою у самому прекрасному розквіті сили і буде завжди з Христом. І це питання в мене закрите стало. І ще я хотіла сказати, що одної проповіді на цю тему дуже мало. Треба багато нам проповідей на цю тему, бо воно ж вроді так і розумієш, і все. Одне забуваєш, друге не розумієш, отак. І таких проповідей, якби було і більше. Це дуже цікаво і, ну, як для нас головне в житті. І я вам дякую, що ви. У мене питання появлялися, і одночасно ви давали відповіді на їх. Ну, те, що я думала, я сказала, що мені було, що не зрозуміло, а потім, коли ви далі говорили, вже стало якби зрозуміло. Так, я спробую записати. Ну, якщо це станеться, так, ми якби планували це з пастором Рафі, щоб мати оце виклад по есхатології для київського служіння, так, для церкви на наступний місяць, так? В наступному місяці, фактично, ми будемо це мати. Ось. Таке. Те, що ви сказали, дуже цікаво. Дуже цікаво, що ранами його ми зцілилися. Це дуже цікава думка. Я сьогодні просто слухав пастора Джейсона. Він вів дискусію у Балтіморі, і він цитував інше місце з Ісаї, де написано, що я зцілив вас, а ви про це не дізнались. Я вас зцілив, але ви не знаєте про це. Це така цікава. Цікавий феномен. Цікавий феномен, коли. Як так може бути, що мене зцілили, я про це не знаю. Так, може бути. І ти живеш не зцілений. Це так, як спасіння Бог приніс. Він спас людей. Але люди не прийняли спасіння, і вони не спасені. Це так само, як Бог любить людей. Але ви не приймаєте Божу любов, і ви не пересвідчуєте Його любов. Ви не люблені Богом. Так? От люди в світі, на вулиці, з людьми кажеш, Бог тебе любить. І він каже, хай себе так любить, як він любить мене. Не надо мені Його любов, я вже бачу Його любов. Але ні, ти не бачиш. Люди не бачать Божої любові. Подивитися на життя людей, поговорити з ними, вони не відчувають Божої любові. Це правда, це факт. А що, то що Бог їх не любить? Бог їх любить, але між ними і Богом стінка. Стіна. Бог їх любить з одної сторони, а вони стоять з другої сторони. То може, хай Бог перейде? Бог вже перейшов. Бог вже перейшов. Ісус Христос заплатив за твої гріхи. Треба тепер, щоб ти перейшов. Ти мусиш дозволити. І тоді ти відчуєш Божу любов. Тоді ти будеш люблений Богом. Я на Фейсбуці вчора переписувався з жіночкою. Вона каже: та я в ці речі не вірю в спасіння, тому що де справедливість? Каже, нема справедливості. Я кажу, ну, спасіння це несправедливість, по-перше, а по-друге, в світі нема світ несправедливий. А чому він мав бути справедливий? Що ви взяли, що світ має бути справедливий? Він навпаки, він має бути несправедливий. Ним керує диявол, він несправедливий. Світ повинен бути несправедливий. Має бути повний насильства, так як він і є. Він такий, який він має бути, бо він під владою такої особи. Переходь на Божу сторону, і ти побачиш, що справедливість є тільки там, де Бог керує. Для того треба зі світу вийти до Бога. І це спасіння.
Ні, не в монастир піти, не в храм піти, не записатися в якусь там секту, да? Але як вони це думають, бо в них це всіх як в голові, як в заводних іграшок, одна й та сама дурна думка в голові. Та я маю стати якимось сектантом. Ні, ні, ти маєш до Бога вийти. Перший поклик, Бог кличе людину до себе, вийди сюди. Хочеш справедливості, до Бога треба кликати. Справедливість в тому, що Бог умер на хресті за тебе. Виповнивши справедливість в очах Бога Отця, Бог Син. От де справедливість. І це ліки для людства. Не для всього, але тільки для тих, хто вийде на Божу сторону і вибере Божу сторону і скаже «Я хочу». Якщо у світі нема справедливості, то де вона є? Вона є в Божому царстві. Боже царство – це там, де Бог керує. Це не після смерті, це тут, де ми живемо, на землі. Але не під владою світової системи і світових думок і концепцій і філософії, а під владою Божого Слова. Тут є справедливість. Це таке чудо, що Бог взагалі береже церкву. Ну, це таке чудо пересвічувати Божу владу на цій землі, бо ми пересвічуємо. Я не знаю, це, напевно, саме явне, саме велике чудо, яке є у житті віруючих. Ми живемо у світі, але ми ніби в бульбашці. І протягом от років, якщо ви не перший рік віруючі, ви це бачите, що світ трясе і поливає, і трусить, і баламбасить, а ми так ніби сидимо збоку. В значенні в якому? В значенні, що нас ці речі практично не торкаються. Мені, ну, наприклад, так, якось на Майдан я коли поїхав перший раз у 2004 році, мені віруючий знайомий пише, вже був Фейсбук, тоді пише, ну от скажи мені, чого ти туди поліз? От тобі особисто Янукович що зробив у житті? Він тобі якось пошкодив? Чимось ти постраждав? Я подумав, чесно кажучи, ні грама, нічого він мені не зробив. Я не постраждав ні на крихту. Так, ніби я взагалі не в цій країні живу. Так, але хоча я жив у цій країні і живши на Львівщині, не самий благополучний регіон економічно, скажімо так. Але я йому написав, що він повбивав моїх людей. Тоді на Майдані люди загинули перші, так, Небесна Сотня. Ні. Небесна Сотня, це в 2014 році, а то в першому. Я не пам'ятаю, десь там хтось загинув був. Так, і так. Чого ж ми поїхали туди? Що він покривдив людей, хай не побував покривдив, я може щось вже наплутав, так, але він покривдив тих людей, серед яких я живу, частиною народу, якого я є, він їх покривдив. І коли послухати, що він робив з пересічними громадянами, так, пів країни йому виплачували ці гроші, то це страшна річ. Ну не я, так, ми були, ну, ми ізольовані від того. Я пам'ятаю, що до церкви ми прийшли в буремні 90-ті, так, яких народ страждав тяжко просто, але ми в церкві не страждали. Ні, ми були як в бульбашці. Тому що під Божим покриттям ми захищені. І від економіки, і від політики, і від всіх тих речей. Інша влада просто над нами. Бог знаходив спосіб нам дати забезпечення і захист. І зайняти наші голови так, щоб ми були ізольовані від цього світу. Наші серця, так що ми, ну, все те, що відбувалося в 90-х, я спасіння прийняв в 95-му, можете собі згадати, що було в тих роках в країні відбувалося. А в нас відбувалося інакше, в нас відбувалося навчання, Боже царство, учнівство, семінарі, біблійна школа, так. Для нас відкривалася вічність. А для людей тут відкривалося пекло на землі. І так постійно, і зараз так само.
Бо є речі дочасні, а є речі вічні. Вічні вони переважають. Раз, ми на тому завершимо, бо вже у нас лишилося 3 хвилини. Я до того, що ранами його ми зцілились, пані Ганя сказала. Ще одна думка до цього, що не тільки те, що він заплатив за наші гріхи, не тільки те, а те, що рани ці свіжі, це як хрест, як вигляд хреста змінює людей. Бог не дарма вибрав таку смерть, бо ж це все зрежисировано, так, наперед, придумано, і вибраний час, і місце, і епоха, і народ, і спосіб померти, так? І це розп'яття, власне. Померти з широко розкритими обіймами. Ви ж розумієте, що далеко, яка ще смерть на це схожа? Помер в позі, яка наче хоче обійняти цілий світ. Це ж вибрано так. І коли сам хрест, він діє на людину. Сам факт розп'яття діє на людину, сам факт усвідомлення того, що Ісус Христос помер за тебе, за твої гріхи. Почути це змінює людину. Яким чином? Безумовна любов є всередині в тій фразі запакована. Людина знає, що за нього, за неї померли, за те, за що вона мала би померти. Хтось помер замість неї. Це дуже дивна думка. В світі таких думок немає. Це не людська думка. Це думка не з цього світу. В цій світовій системі такого нема, що хтось за тебе заплатив. Нема такого поняття взагалі. Є протилежні поняття. Безкоштовний сир в мишоловці. Тут за все треба платити. А то хтось за тебе заплатив, на таке ніхто не розраховує в світі. Це думка не з цього світу буквально. І хрест... або розп'яття на хресті вміщене, так воно символізує цю думку, воно говорить про благодать, про безумовну любов, про якусь річ не звідси. Це як артефакт ментальний, який, потрапляючи в людину, він починає діяти, впливати на неї. Це ранами його ми зцілились. Коли ми дивимося на рани і думаємо про рани Ісуса Христа, це як причастя. Пам'ятаєте, як причастя, про причастя написано? Коли ви їсте і п'єте причастя, ви смерть Господню звіщаєте. Що означає ця фраза? Кому звіщаємо? Ми в церкві причастя, комусь звіщаємо. Це ж не по телевізору, ми не перед людьми це робимо. Що це таке? Звіщаємо. Це та сама річ. Це рани, які нас зцілюють. Ми, дивлячись на це, усвідомлення, спілкування з цими думками, як ми сьогодні на богослужінні це слухали, так? Спілкування з думками, що Христос за мене це переживав, те, що я мав би переживати, він переживав. Він розплачувався буквально за це. Внутрішньо, зовнішньо, перед собою, перед совістю, перед Богом, перед іншими людьми, перед якими згрішив. Він за це все викушав, виплатив сповна все те, що я розумію, те, що я не розумію. Це міняє думання про це, змінює нас. Ранами його ми зцілились, дивлячись на ці рани, його, їхню причину, походження, їхній зміст, їхню суть. Це змінює нас, як воно нас зцілює. Від чого? Від гріха. Наше мислення піднімається на інший рівень. Вище за гріх, вище за пожадливості, вище за егоїзм, вище за гордість, вище за егоцентризм, вище за дріб'язковість. Це, знаєте, як поезія. Прекрасні речі, квіти, чудова музика, вони піднімають людину, людську душу піднімають над рівнем буденності, повсякденності, такої побутовості, такої забиченості, знаєте, кухонної якоїсь,
регулізму, вони підіймають людину над цим, і людина стає піднесеною і пересвідчує піднесення, і пересвідчує якусь вишуканість і витонченість у своїй душі, у своєму мисленні і в своїй істоті, шляхетність, доторк до шляхетності, які дуже далекі від того, щоб, наприклад, піти набухатися, да? Це зовсім інший світ. Інший світ. Речі прекрасні, вони змінюють нас в прекрасний спосіб. І ці рани, якими ми зцілилися, вони так діють на людину подібно тільки в духовному плані. Боже, дякую тобі за це богослужіння, благослови, будь ласка, решту цього тижня і цього дня в ім'я Ісуса Христа. Амінь.